Рейдерські захоплення землі на Миколаївщині б'ють рекорди. Куди зникає врожай з миколаївської землі, хто за цим стоїть та як українська влада веде боротьбу з рейдерами? Дивіться прямо зараз у ток-шоу «Контраргумент». Добрий вечір, шановна громада. Добрий вечір усі, хто зібрався сьогодні у студії. Як завжди, по четвергах на контраргументі ми говоримо про найважливіше, найактуальніше, найцікавіше, про те, що якщо не напряму, то опосередковано стосується практично кожного з нас. І сьогодні, як ви зрозуміли з нашого анонсу, ми будемо говорити про агрорейдерство. На жаль, нам не вдалося сьогодні зібрати до студії усіх, кого ми хотіли б тут бачити. Адже, знаєте, як співав свого часу Наутілус Помпіліус, одні слова для кухонь, другі для вулиць. Багато чого нам тут кажуть десь поза углами, по кухнях, розповідають, що ох, я б тут дали мені волю, я б тут усім тут просто розповів, хто що віджимає, хто дає які команди тощо. Але ось не можу, ніяк не дозволяє мені або справи, або якщо я піду, то тоді буде усім погано. На жаль, не усі говорили до нас сьогодні змогли прийти. Втім, я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Як завжди, на Фейсбуці іде наша трансляція, на нашій сторінці ток-шоу «Контраргумент», на сторінці телеканал «Миколаїв», на нашому телеканалі на Ютубі, на нашому сайті МТРК ТВ. І, як завжди, ми чекаємо на ваші дзвінки, які за півгодини ви вже зможете, навіть вже менше за 20 хвилин, ви зможете зробити за телефонами 47-74-72, як тільки побачите їх на екранах, знаєте, що можна вже дзвонити. І вже зараз буквально можете писати мені особисту скриньку на Фейсбуці Ярослав Індиков. Все, що ви напишете, я, звичайно, озвучу тут у студії, усі питання задам обов'язково. Втім, я нагадую, що справді нам можна дзвонити, якщо ви хочете потрапити в ефір з вашою якоюсь історією або з вашими коментарями, будь ласка, користуйтеся цією можливістю. І зараз Віолетта Рутюнян, моя співведуча, як завжди, представить наших гостей. Будь ласка. Дякую. Добрий вечір, шановні миколаївці. Сьогодні у нас, як завжди, компетентні люди. Це Роман Возняк, начальник головного територіального управління юстиції Миколаївської області. Будь ласка, візитівку. Роман Возняк. В органах юстиції Миколаївської області працює з 2001 року. Пройшов шлях від спеціаліста до начальника головного територіального управління юстиції Миколаївської області, яке очолив у 2014 році. Роман Возняк активно впроваджує на теренах Миколаївщини реформи, започатковані Міністерством юстиції. Віктор Сандул – заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області. Будь ласка, візитівку. Віктор Сандул. Першу освіту здобув у 1987 році – вчитель біології. Вже в 2006 році отримав диплом магістра державного управління. Трудову діяльність починав зі вчителя сільської школи. На сьогоднішній день Віктор Сандул обіймає посаду заступника директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області. Отже, хто наші гості вже зрозуміло, хто буде коментувати і дискутувати з боку експертів, ви побачите, коли вони долучаться до дискусії. А зараз я пропоную нашим гостям по традиційній хвилині для того, щоб визначитися з ключовими тезами нашої сьогоднішньої програми. Ну, принаймні, на початку цієї програми, про що вони хотіли поговорити. Далі може буде все дуже по-різному, і це, шановні глядачі, залежить саме від вас, до речі. А потім ми подивимося сюжет про те, які ж схеми існують у сучасному агрорейдерстві саме на Україні. Будь ласка, панове, ну, ви на мене ближче, давайте тоді з вас і почнемо. Добрий вечір.
Відповідно, працюючи в системі безоплатної правової допомоги, хочу нагадати, що система безоплатної правової допомоги працює вже в Миколаївській області 3 роки. І рік на сьогодні працюють 18 бюро правової допомоги, це в кожному районі. Тому всі громадяни, які мають бажання і мають необхідність звернутися за правовою допомогою, будь-з яких питань, можуть звертатися в райони і отримувати консультації. Крім того, існують три місцеві центри, які безпосередньо надають адвокатів для представлення інтересів в судах цих громадян для захисту їх прав. І, відповідно, кожен громадянин має право на захист своїх прав і своїх інтересів. Тому ми сьогодні готові співпрацювати, надавати допомогу і відпрацьовувати всі питання. Дякую. Ну, я думаю, що протягом програми будуть у вас вже і конкретні запитання до вас, і буду вам що прокоментувати. Зараз, будь ласка, Роман Іванович. Добрий вечір, шановні друзі. Ви знаєте, мені дійсно цікава сьогоднішня тема, тому що питання рейдерських захоплень, вражаю, збіжжя, питання, яке було піднято на загальнонаціональний рівень, воно саме мало історичні корені саме на теренах Миколаївщини, тому що під час перебування міністра юстиції з офіційним візитом на Миколаївщині звернулися представники громади, які повідомили про досить неприємні речі, які відбуваються, на жаль, на нашій землі. Вже наступної середи міністр юстиції Павло Петренко вийшов з пропозиції на засіданні уряду, і урядом було прийнято рішення щодо створення антирейдерських штабів в усіх обласних центрах нашої країни, куди війшли представники облдержадміністрації, представники юстиції, партнери нашої системи безоплатної правової допомоги, Національна поліція, Держгеокадастр. І саме сьогодні ми, проїздивши всю область, стикнулися з тим, що дійсно у нас сьогодні право селянина не гарантоване, не захищене, і нам слід робити все для того, щоб виправити цю ситуацію. Дякую. Отже, як я обіцяв, Віля Тарутюнян підготувала чудовий сюжет про те, які схеми існують у українському агрорейдерстві. Трохи пізніше ми послухаємо ще двох народних депутатів, які б це прокоментували, прямо можна сказати, з зали Верховної Ради. А зараз цей сюжет, будь ласка. У 90-х роках були бандити в законі, а сьогодні – рейдери. Кількість рейдерських атак на сільгосппідприємства по всій Україні зростає. Миколаївщина – одна з найбільш хлібних областей України, тому тутешні аграрії в числі тих, хто найбільше страждає від рейдерських атак. І що справді жахає, методи бандитів стають дедалі жорстокішими, а самі рейдери – нахабнішими. Дійшло до розстрілів, застосування гранат і навіть катування людей. Як, наприклад, у Василинівському районі, де нещодавно відбулось захоплення врожаю на полі «Гарант Агро». Такі випадки стають масовими, адже коли в країні війна і людям дуже просто замилити очі, з'являються нові схеми збагачення одних та обкрадання інших. І таких схем багато. А от деякі з них. Схема перша – захоплення земельних ділянок та збір на них чужого врожаю або засівання. Варіанти захоплення земельних ділянок можуть бути примітивними – самовільне незаконне захоплення землі з тітушками без будь-яких документів, заведення сільськогосподарської техніки з метою збору врожаю тощо, або більш вишуканими. Поширеними є випадки фальсифікації рейдерами договорів оренди паїв чи земельних ділянок з селянами, які вже передали цю ж землю в оренду іншому господарству. Крім того, рейдери через корумпованих реєстраторів в Державному реєстрі майнових прав на нерухоме майно забезпечують собі права оренди на відповідні земельні ділянки на підставі підроблених договорів, судових рішень або інших документів. Схема друга – захоплення врожаю за допомогою державних виконавців. Рейдери на підставі підроблених документів звертаються до суду з позовом до підприємства про стягнення нібито існуючої заборгованості. До речі, рейдер цілком законно може викупити таку заборгованість у кредиторів підприємства. В рамках забезпечення позову рейдери отримують судове рішення про накладання арешту на майно, врожай або іншу сільськогосподарську продукцію. На виконання ухвали державний виконавець відкриває виконавче впровадження, в рамках якого вмотивовані виконавці сприяють збору врожаю, вилучають його та передають на зберігання рейдерам.
Поки триває розгляд справи в суді, дане майно реалізується третім особам. Третя схема – це незаконна зміна керівника та засновника підприємства і здійснення активних дій із захоплення та подальшого відчуження новим керівництвом активів підприємства. Такі схеми трапляються найчастіше. Сьогодні в Україні діє ціла група фахівців, які спеціалізуються на рейдерстві. Чи впораються з ними створені урядом антирейдерські штаби, чи це чергова спроба влади уникнути звинувачень в бездіяльності? Я одразу, Віктор Миколаївич, тут питаю, що таке вторинна правова допомога? Чим вона відрізняється від первинної? Чим ви займаєтесь таким специфічним? Зрозуміло. Хочу пояснити, що первинна правова допомога – це правопросвітницька робота і роз'яснення прав громадянина. І вторинна правова допомога – це вже конкретно відпрацювання, оформлення заяви, позову, підготування листа до будь-якої організації для того, щоб захистити права громадянина, зібрати необхідний пакет документів і в разі необхідності надається адвокат для подання документів до суду. Дякую. Ну, тут всім зрозуміло. Отже, єдине, що я прошу, шановні глядачі, як завжди тут буває, коли у нас або представник ЖКГ тут одразу починають кожен про свій дах чи підвал розповідати, телефонувати, негайно вимагати це вирішити. Я розумію, що, можливо, і у вас виникнуть досить багато питань до нашого гостя, який представляє ці бюро правової допомоги. Я прошу тільки одне. Будь ласка, можете телефонувати, тільки не виходьте в ефір. Лишіть ваші контакти нашому режисерові, запишіть телефон, з вами зв'яжуться, ну, якщо не сьогодні ввечері, то напевно, що вже завтра зранку. Будь ласка, для того ми працюємо, щоб бути корисними, втім, все ж таки, якщо ви будете телефонувати, то давайте дотримуватися теми програми. А до вас, Роман Іванович, і шановні наші гості, якщо хочете, будь ласка, приєднуйтесь, шановні експерти, якщо хочете приєднутись, до вас запитання. Все те, що ми показали, воно існує досить давно. І в тому числі існує завдяки тому, що, я думаю, це вже крайні випадки, коли там захоплюють поля, коли там починається стрілянина, хоча такого, на жаль, чим далі, тим більше також ми спостерігаємо. Втім, набагато частіше є інші речі. Коли ось нещодавно було на одному з миколаївських сайтів, здається, «Корабелів.Інфо», історія про те, як приїхали до фермера, до орендаря, люди сказали так, щоб тобі все було добре, щоб ти спокійно працював, будеш нам платити стільки. Він каже, ні, не буду. Ну, не хочеш, як хочеш. Поїхали, приїжджають до нього вже з документами, де він, виявляється, не власник цієї землі, там є і інший власник, реєстратор все це завірив, все гаразд. Йому кажуть, ну, звичайно, що ти, якщо почнеш судитися, то ти свою колись там і повернешся у власники. Тільки поки ти будеш судитися, ми зараз зберемо твій врожай, і тобі нічого не лишиться. То давай тоді плати нам з кожної сотки стільки-то, і тоді ми тебе лишимо у спокої. Тобто, тут у нас справді навіть не треба стріляти для того, щоб чужу землю забрати. А у нас на студії декілька разів були представники правоохоронних органів, які кажуть, а ми нічого не можемо зробити, а ми нікого не можемо зупинити. Ми пам'ятаємо ту стрілянину, яка була у пана Карнацького, у якому 12-му, здається, році, коли міліція просто відпускала тих, хто намагався захопити цю землю. Карнацький зараз захоплює інші землі, але іншим чином. І тут йому навіть стріляти не потрібно. Є документи для того, є гроші, є можливість це зробити нібито законним чином. Ось скажіть, у нас будучи сюжети, ми знімали багато, в тому числі, дякую вам, з вашою участю матеріалів про це. Що робити людям, які взагалі не знають, куди їм податися і де шукати правди? Дякую. Ну, давайте для початку, якщо людині потрібно проінформувати і себе, і суспільство, перш за все, Віктор Сандо сказав, що є бюро безкоштовної правової допомоги. Будь-яка особа, яка мешкає на теренах нашої Миколаївщини, може по будь-якому питанню прийти і отримати первинну правову допомогу. І в той чи іншій ситуації наші юристи проконсультують, куди треба звертатися. Щодо тієї схеми, яку ви озвучували на початку, що приїжджають деякі люди, показують, що вже внесені відповідні зміни до реєстру, так, дійсно, такі схеми були.
Але саме після того, коли Верховною Радою були прийняті так називаємий антирейдерський пакет законів і збільшена відповідальність реєстраторів і обов'язок його перевіряти, відповідальність реєстраторів до 10 років позбавлення волі, то саме от таких простих змін вже поменшало. Якщо раніше були сотні і декілька сотень повідомлень по Україні, то сьогодні ці повідомлення десятки, і ми бачимо, що законодавство зіграло позитивну роль в даному випадку. Але в будь-якому випадку я все-таки звертаюся до наших громадян з проханням. Передусім, коли ви вступаєте в цивільні правові відносини стосовно передачі свого майна в оренду, а особливо це сьогоднішня тема на земельна ділянка пай, все-таки читати договори, які ви підписуєте. Якщо вам потрібна допомога, візьміть цей договір, прийдіть до бюро правової допомоги і вам дадуть консультацію щодо змісту свого договору. Особливу увагу я хотів би приділити так званим додатковим угодам до цих договорів, завдяки яким продовжуються терміни договорів оренди земельної ділянки на 10-15 більше років. І сьогодні також нам селяни повідомляють, що вони підписували там папірці, які не були заповнені, не було строків. Якщо це всього не було, то це вже ознаки шахрайства і це вже справа правоохоронних органів. От не бійтеся захищати своє право. Якщо ви знаєте, що ваше право порушене, повідомляйте про це органи поліції, повідомляйте про це бюро правової допомоги, звертатися до бюро для того, щоб вам надали адвоката, безкоштовного адвоката, який зможе разом з вами створити відповідні документи, скарги, заяви для того, щоб захистити ваше право. Тому в будь-якому разі більшість порушень прав людей в аграрній сфері економіки воно пов'язано сьогодні за нашим аналізом. Це саме з правовою неосвіченістю наших людей і небажанням навіть читати документи. Тому що, вибачте, коли люди на прийомі повідомляють, що я підписала чистий лист, сама каже людина, я підписала, тому що я довіряла своїй сусідці. Ну як можна говорити про те, що людина захищає? Адже наявність власності землі – це наявність не тільки права, а ще наявність обов'язку захищати своє право. Романове, скажіть, будь ласка, ось я пам'ятаю, це не зовсім по темі, але для того, щоб просто було усім зрозуміло про незворотність покарання. Пам'ятаєте, у минулому році Давід Браун, він же Давід Арахамія, писав про те, що запустили систему паралельно з Прозоро, систему, яка дозволяє знайти за доброю ціною, конкретною ціною нерухомість і її орендувати. Там був задіяний співробітник вашої служби. Коли я питав вас останній раз про це, десь півроку тому, ви казали, що йде службове розслідування. А чим це закінчилося? Я скажу, що всі ці службові розслідування передані до правоохоронних органів. І сьогодні відбуваються певні процедури з рішенням правоохоронців. Ось дуже хочеться зрозуміти. Приїжджає людина, ви кажете, хтось там щось не так зробив. Можливо, дійсно хтось підписав чистий ліст. Але ось така ситуація, як я розповідав, коли приїхали до ферми, до орендаря з цим переписаним правом власності. Тобто, зрозуміло, хто це зробив, зрозуміло, яким чином це відбувалося, зрозуміло, що маємо... Ось, що далі? Знову казати, що хтось винен? Чи йти і чекати, поки тебе збіжі зберуть? Відразу, в даному випадку є механізм. При Міністерстві юстиції діє комісія з адміністративного оскарження рішення державного реєстратора. Якщо в даному випадку вже відбувалася реєстраційна дія, людина має право скласти... Піти двома шляхами. Або піти до суду по довгому шляху, який вимагає грошей, наявність адвоката, наявність судового збору. Можна піти коротшим шляхом, надати скаргу до комісії адміністративного оскарження. Комісія розглядає цю скаргу протягом місяця і приймає рішення щодо, якщо там є порушення, скасування дії державного реєстратора, поновлення відповідного запису щодо власника, а до державного реєстратора застосовуються певні етапи відповідальності. І вже в Миколаївській області, я хочу сказати, що саме по Миколаївській області відносно державного реєстратора одного з СНАПів райдержадміністрації було вперше в Україні на початку 2017 року застосовано наш жорсткий вид відповідальності пожиттєвого позбавлення доступу до державного реєстратора. Ця людина ніколи не зможе вже працювати державним реєстратором. Крім того, є адміністративне стягнення і є кримінальне, якщо є ознаки правопорушення. Передаються до правоохоронних органів і, Тобто, скажіть мені, ось у вас короткий термін – місяць.
Протягом місяця збирається врожай з поля цієї людини, яка пішла не довгим, а коротким шляхом. А міліція, поліція, як завжди, каже, все, що ми можемо, щоб там ніхто не побився. І у нього збирають урожай протягом місяця. Що далі робити? Ну, в будь-якому разі у нас є, да, кримінальне провадження, і слідчий повинен провести слідчі дії і дізнатися, де дівся врожай. Але я хочу сказати, що є додаткові ще заходи. Є така система, яка має назву, ми з вами в студії говорили, онлайн-будинок юстиції, де є такий сервіс, як СМС-маяк, коли ми ставимо на контроль своє майно і свій бізнес. І в разі, якщо відбуваються певні зміни, відразу на мобільний телефон приходить мобільне сповіщення. Тоді людина може відразу проінформувати державний реєстратор про заборону вчиняти будь-яку дію, що дія ще не закінчена. І в нього є 10 днів на те, щоб отримати ухвалу суду на заборону подальшого. Тобто є гарантії, але нам треба всім разом вчитися захищати своє право. Дякую, Роман. Я розумію, що, можливо, ми досить жорстко за вас взялися. На жаль, ви не на ці питання можете відповісти. Втім, ви все ж таки офіційна особа, то тримайтеся, будь ласка. Небагато лишилося, майже 2 години всього-навсього. Будь ласка, так. Так, будь ласка, слухаємо наших експертів. Доброго дня. Вибачаюся, буду на російській мові. Будь ласка. Я до слова Романа Івановича хочу додати наступне. В мене є справа, яка вже триває з 2013 року. Це ще зверталася до бившого нашого президента Януковича Віктора Федоровича. 82 людини, а навіть більше, Башкатанський район, може, хто з вас чув, це села Пепіски та Константинівка. З приводу рейдерських захватів земельних ділянок. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день цей вопрос до сих пор не рішен. А зависить все це, я вам скажу сразу, от тих, хто стоїть за рейдерством. Якщо це має якийсь політичний оттінок, а в цьому випадку так і було. То вот эти все люди, которые, ну, обычные, будем говорить, граждане, которые свои паи, будем говорить, потеряли, они их уже назад никогда не вернут. И там было тоже вот эти вот все кровопролитные бойни, и там не только были земли, там были и целые, будем, свинофермы, и птицефермы, и прочее, прочее остальное. Значит, что я хочу сказать? Я хочу сказать, что простой народ, он... на сегодняшний день и раньше не защищен. Не защищен, объясню почему. Потому что когда он обращается в правоохранительные органы на действия, да, можем, будем говорить, тех или иных лиц, и в том числе исполнительных, государственных исполнителей, происходят отписки, элементарные отписки. Если народ пишет наверх, они спускают все на низ. И это будет всегда так. Пока у нас не ужесточится наказание в виде именно уголовных преступлений, совершенных, да, теми или иными лицами. У меня был на моем примере, я не буду называть эти фамилии, там две были одинаковые по значимости правостоятельные силы, будем так говорить. Государственные исполнительные с принудительного отдела, да, исполнительной службы, они приходили в следственный отдел, что они делали? Они пользовались статьей 63 Конституции Украины. Всегда так было, есть и будет. До тех пор, пока у нас не ужесточится и не пересмотрятся нормы Уголовного кодекса, потому что у нас на сегодняшний день, ну что можно применить? Как говорил Роман Иванович, это мошенничество. Бандитизм, ОПГ, будем так говорить, но там надо иметь 3 обязательных признака, то есть это там должно 2 и более человек, они должны постоянно действовать и быть вооруженными. Вот. Это может быть вымогательство, ну и ряд других небольших таких статей. Да. То есть у нас нет, у нас рейдерство – это общее понятие. А что под ним идет, это такой очень-очень глобальный оттенок. Очень важно, кто за ними стоит. Здесь в данном случае, в моем случае, стояла, была политическая подоплека, там стояла партия. Ну вот пишут, классическое рейдерство на популярном уровне показано Ричардом Гиром в фильме «Красотка», а то, о чем вы говорите, это бандитизм. Ну, увы, в понимании граждан бандитизм – это, собственно, то, что мы видели
в том числе, когда там у Карнацкого стреляли эти вот агрономы в штатском, или агрономы, вернее, в спортивном. А с точки зрения закона, они должны это делать регулярно, а не разово собравшись. Ну что ж, видимо, закону всегда виднее. Однако давайте, после того, чтобы все не выглядело так уж безнадежно, будем перемежать нашу сегодняшнюю дискуссию сюжетами. И, в частности, вот уже комментарии законодателя Игоря Брыченко по поводу того, что же у нас происходит с рейдерством, кого у нас защищают и кого, может быть, когда-нибудь все-таки начнут защищать. Давайте послушаем. В першу чергу хочу вам подякувати, що ви підняли цю тему. Дуже важлива тема, і програма «Контраргумент» її підняла. Трошки запізно, але все-таки її треба доводити до кінця. Тема рейдерства в Україні, вона вже хлиснула всі масштаби, які тільки можна було захлиснути. Вона вже дійшла до кожної родини. І кожна родина вже терпить від цього рейдерства. Коли було засідання аграрного комітету совмісно з Кубівим Степаном Івановичем, Павло Петренко, міністр юстиції, міністр аграрної політики, всі силовики, аграрії висказували свої проблеми по поводу рейдерства. І всі захищали фермера, всі там силовики, прокуратура. Я задав питання Степану Івановичу Кубіву і міністру юстиції Павлу Петренко. Я говорю: Петро Дмитрович, скажіть, будь ласка, от ви за дві неділі об'їхали всю країну, всі області. От скажіть, положіть руку на серце і скажіть мені, скільки було звернень до вас фермерів, великих аграрних компаній, і скільки було звернень простих людей, власників земельного паю. Знаєте, що він відповів? Він каже, 95% – це звернення власників земельних паїв. Хто такі власники земельних паїв? Це наші батьки, матері, діди, які все життя пропахали на цій землі в селі. Це люди уже похилого віку. Це 60, 70, 80, 90 років. Нам треба захистити наших батьків. Потрібно всім включитися в цей процес. І дякуючи самим вже аграріям і власникам земельних паїв, що вони цю тему підняли. Вона, лід тронувся, процес уже пішов. Дуже правильні були розроблені шляхи на даний час. Уже є повністю програма. Як кроково ми будемо ці питання вирішувати? Це заключення нотаріальних договорів. Не тільки договор між підприємством, але щоб воно було заключене нотаріально. Нотаріус ніколи не піде на порушення. Ну, щодо того, що нотаріус вже зовсім-зовсім ніколи не піде на порушення, я також не дуже впевнений. Втім, у нас тут для того ми запросили сьогодні людей, які можуть нам розповісти справді людські історії. Будь ласка, вам слово. У мене відразу питання буде до вас обох. Тобто вже сам хто на яке відповідати буде. Справа в тому, що я наразі проживаю в Снігурівському районі. Ви говорите, люди не читають договори. Так, я з вами згодна, люди повинні читати договори, це їхній захист. Але ці договори дуже часто, вони їх навіть не бачать. У мене ось в руках, ось оце, це договори підписані не ними. Абсолютно не ними. Тут на кожну справу мається роз'яснення. Наприклад, договір було заключено у 2005 році. Наприклад, і він був заключений тоді ще на 5 років. З'являється додаткова угода. Людина про неї ні сном, ні духом, вона собі отримує пай, отримує... Як правило, вона 2009 році ця угода. Десь так, так. Да. Ну, я беру просто приблизні цифри, тому що кожна ситуація індивідуальна і кожна абсолютно по-різному. Якщо людина молода, да, але трохи десь безграмотна, юридично, я маю в виду. А є люди вже похилого віку. І от ці люди, вони
договори ці не підписували. І тут справа в тому, що в цих паперах так чітко видно, що підписувала різна рука. Або, наприклад, підпис стоїть взагалі, там людина розписується тільки прізвищем, наприклад, да, а там якась карлючка. Є додаткові угоди, які взагалі не підписані. І це все мене дуже часто звинувачують в тому, що я, скажімо так, наїжджаю на одного, на одну велику людину, да, обласного депутата. Але справа в тому, що я завжди стикаюся, ця проблема виникає тільки з його прізвищем. І в Держгеокадастрі, от, наприклад, по атовцям, да, от такий списочок мені потрапив до рук. Коли даєш запити, люди звертаються, да, даєш запит елементарний, наприклад, Держгеокадастр, вони тобі дають таку відписочку, де пишуть, наприклад, там, номер паю, да, наприклад, або землі виданої. І вони не відповідають за те, кому ця земля передана в подальшому. Але в районних держгеокадастрах ці землі передаються навіть без документів, де чітко вказано, що немає документів, а оренда вже здана, наприклад, фірма «Нік Ютас», яка належить Юрію Кормишкіну. І це не одне таке. Сьогодні, буквально перед тим, як їхати на цю передачу, мені знову подзвонили атовці, і ситуація виникла наступна. Ще більше року назад вони подали документи на оформлення землі. Існує така собі приватна фірма ФОП Зражевська, є в нас такий Ігор Бульба, це голова Держкомзему в Снігурівському районі, і він не пропускає жодні документи до інших фірм, які можуть розробити цю проєктну документацію за мінімальну ціну, наприклад, за 1500, да, там, або за 2000, а він документи підписує тільки від ФОП Зражевська, яка на сьогоднішній день атовцям оформляє проєктну документацію за 8,5 тисяч. Поліцію люди звернутися не можуть. А чому? Я вам поясню. Депутат обласної ради Поліщук Тетяна, да, написала депутатське звернення, це написала депутат, це навіть не, ну, не проста людина. Вона написала звернення, в якому просила, все це почалося з справи Сергія Крисанова, атовця, тобто ці всі копання і звернення і так далі. Вона написала звернення роз'яснити, хто насправді орав, там, обробляв цю землю, його 2 гектара, так, і чому вони оброблялися. Поліція відповідає, от як можна звертатись до такої поліції? У мене, на жаль, немає зараз документа, я просто з пам'яті вам його зацитую. Встановлено при опитуванні працівників сільської ради, що засіяв землю Юрій Кормишкін, а в кінці підсумку виявляється, що цю землю і оштрафували людину, якогось там возіяна, який швидко став директором якоїсь фірми. Тобто, усе наскільки люди вже не знають, куди їм звертатися, і поліція не розглядає ці справи. Сенсу ніякого немає. У мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, в Снігурівці є центр безоплатної правової допомоги? Є бюро правової допомоги. Я вам зразу назву. Місто Снігурівка, вулиця Суворова, 49. А можна запитати? Приміщення Укрпошти. Приміщення Укрпошти. Я зрозуміла. А можна вас зразу запитати, за останні хоча б півроку ви, ну, взагалі в курсі, хто з людей звернувся за правовою безкоштовною допомогою? І навіть більше, хто отримав її ефективним чином, тобто не просто на рівні, документів, а на рівні відстоювання своїх прав. Що відповідно до доручення міністра юстиції, протягом 2 місяців ми ось з Романом Івановичем, як члени штабу обласного по антирейдерського, об'їхали 14 районів, де провели особистий прийом громадян. До нас зверталися громадяни, а от до працівників місцевих центрів і бюро, я хочу вам наголосити, що бюро в нас працює тільки рік, 1 вересня виповнився рік. То на сьогоднішній день, за рік до початку оцих 2 місяців, де ми об'їжджали і ну, як зустрічалися з людьми, з громадами, до бюро правової допомоги місцевих центрів, тільки з земельних питань звернулося 1900 осіб. Із них
Зразу хочу вам сказати, з них 70 осіб, які офіційно звернулися за вторинною правовою допомогою, написали заяви для того, щоб захистили їхні права. Всі інші просто отримали консультацію. Чому? Із цих 70 чоловік на сьогодні 10 виграто судових справ. Я дякую, але у мене до вас таке прохання. Я, чесно кажучи, про центр допомоги, скажу, безоплатної допомоги юридичної, почула абсолютно випадково. Тому що ну, мені якось би не потрібно було звертатися, да, мене це не цікавило, поки не почали звертатися люди потроху. І коли я в них запитую, це не одна людина, їх дуже багато. Чи знаєте ви, що у вас в Снігурівці є центр первинної юридичної допомоги? Вони говорять, ні, а що таке є? Розумієте, люди в селах, це, вони як діти. Там треба просто жити, щоб зрозуміти, що там відбувається. Якщо, наприклад, вони цього фермера, да, велику людину, знають з дитинства, що там бігав він хлопчиком, вони йому довіряють, вони так живуть. Вони не живуть, як в них до сих пір не запираються двері в хаті. Вони не чекають той договір, тому що вони повністю довіряють людині, яку вони віддають землю. Так, це неправильно. Але їм ніхто не пояснює. В сільську раду вони звернутися не можуть, тому що на більшості свої сільські голови – це такі самі люди, як і звичайні. Та, правильно, вони не розбираються в законах. Ну, справа в тому, що вони ще й вчитися багато хто не хоче. Як донести людям? Чому так мало інформації про цей центр? Чому не висять об'яви в кожній сільській раді? Можливо, вам треба допомога активістів, ми готові допомогти? Навіть хоча б розмістити ці реклами, розклеїти їх. На жаль, я що хочу констатувати, да, недостатньо сьогодні інформаційної роботи проведено в деяких, не буду говорити за всі 18 бюро, які створені в районах. У нас проблема сьогодні Снігурівки, ми особисто виїжджали і спілкувалися з громадами, були в адміністрації. Проблема в чому, що за цей рік в самій Снігурівці змінилося 4 фахівця. Розумієте, що поки людина ввійшла в справу, розпочала працювати, і відповідно за певних умов людину не задовольняють ті чи інші умови, людина звільняється. Ну, ви ж теж зрозумієте наступне, що сьогодні навіть Снігурівка, як районний центр, відшукати юриста-фахівця, який прийде на цю посаду і повинен бути освіченим і орієнтуватися в усіх галузях. Адже ця людина не може бути вузькопрофільною і повинна орієнтуватися в усіх питаннях, в яких надавати. Друге, на жаль, друга проблема – це те, що сьогодні працівники всі бюро не мають можливості доїхати до всіх населених пунктів. Перед ними така задача ставиться. Перед їхніми керівниками, директорами місцевих центрів ми неодноразово до них звертаємося за допомогою і спілкуємося із головами районних рад, що коли вони виїжджають на виїзди і голови адміністрації в сільські ради, щоб вони брали працівника бюро, щоб він міг відвідати цю сільську раду, розвішати свої оголошення і пройти навіть, де є, збираються люди, розповісти про існування такого бюро. На жаль, не всі сьогодні цю роботу роблять. Можна я додам? Я так не досить погоджуся зі своїм колегою, тому що плинність кадрів – це не є проблемою саме надання вторинної правової допомоги, тому що будь-який працівник, якщо він сам не може організувати надання вторинної, він повинен дати доручення, йому дадуть адвоката, і професійний адвокат буде надавати людині допомогу, а держава буде сплачувати. Справа в тому, що, наскільки я пам'ятаю, інформаційні буклети, і газети, і в студії, і сьогодні в цій студії разом з вами ми говоримо про систему безоплатної правової допомоги, і я особисто, і наші партнери системи безоплатної правової допомоги інформують громадян. Чим, можливо, мені трохи не зрозуміла ситуація в Снігурівці, я візьму і перевірю на контролі, да? Хоча система безоплатної правової допомоги – це незалежна система, але я для себе перевірю. Тому що у вас, мабуть, було саме найцікавіше відкриття бюро. Я думаю, що воно поза увагою місцевих ЗМІ не пройшло. Тому що в відкритті бюро, Снігурівського бюро безкоштовної правової допомоги, приймав участь народний депутат Брищенка, якого ми тільки що слухали в даній телестудії.
Я думав, що всі газети написали, що таке бюро є. Крім того, кожну сільраду ми направили інформаційні листівки, інформаційний матеріал стосовно наявності бюро. Те, що ми зробимо так, що працівники знайдуть можливість з'їздити. Ми поговоримо з головою адміністрації. Я думаю, так як в Казанці налажена система, що голова адміністрації бере на кожен виїзд, так буде встановитися. Мій обов'язок перед вами, я обіцяю його виконати. Дякую. Давайте подивимося зараз сюжет про те, як все ж таки вже почали працювати ось ці антирейдерські бюро. Сюжет Олександра Гордієнка. Він невеличкий. Подивимося. Штаб протидії злочинам в аграрному секторі інспектує населені пункти області на предмет рейдерських захоплень земельних ділянок та підробку документів на паї. До штабу увійшли представники правозахисних органів та управління юстиції. По черзі, відвідуючи райони області, кожна зі структур приймає в місцевих жителів заяви стосовно незаконних дій в земельних питаннях. Ситуація у нас взагалі цілком спокійна, робоча, скажімо так. Надзвичайна ситуація, немає рейдерських захватів, такі моменти, скажімо, відсутні. Але люди свідчать, що моменти такі трапляються. Зазвичай несумлінні орендарі землі вводять в оману людей похилого віку. Найпоширеніші афери – підробка підписів, незаконна зміна розмірів земельних ділянок, нецільове використання орендованих паїв. У мене забрали землю. 10 гектар землі, Тумчучка. Забрала і Оля Григорівна Ніколаївська. Поміняли карту схеми вже четвертий раз. Подробка документів. Адвокат казав, за подробку документів є стаття від 3 до 7. Вони цю справу закривають. Володимир Михайлович вже не перший рік намагається вибороти в судах свої права на земельну ділянку. Він стверджує, що зловмисники зменшили межі його паю як на документах, так і на самій ділянці без його згоди, що й призвело до судової тяганини. З моменту початку роботи штабу протидії правопорушенням в аграрному секторі мобільні групи взяли на обробку понад 100 звернень та заяв. Орендарі землі не гребують ані звичайною підробкою документів, ані підписами людей, яких вже немає в живих. На сьогоднішній день йому дають ту землю обробляту, яку, на його думку, яка не є його. Він вважає, що в нього інша земельна ділянка. То сьогодні ми повинні встановити і нормативно-грошову оцінку земельної ділянки, ми встановити повинні і межі земельної ділянки, побачити на карті, і для того, щоб зрозуміти, які шляхи захисту людини є в цьому випадку. Куди дивиться поліція? Чому закриває очі прокуратура та під чиїм дахом працюють аферисти – невідомо. Але стопки звернень до різноманітних інстанцій та правозахисних органів врожаю не приносять. І наші експерти долучаються, будь ласка. Так, я б хотіла сказати, пані, яка тільки що розповідала про те, що інформаційна кампанія з приводу безоплатної правової допомоги, грубо кажучи, що мало проводиться. Я з цього приводу маю заперечення. Чому? Тому що особисто я провожу інформаційну кампанію як в місті, в області, в районах. Також ми виїжджаємо в віддалені райони міста. Також інформуємо громадян як на телебаченні, так і на радіо. Особисто мною, я от співпрацюю з більшістю військових частин міста Миколаєва і Очакова. Це просто райони ті, які підпорядковані нашому центру. Також на автовокзал Миколаївський пост і ЖД пост проведена інформаційна кампанія. Військовослужбовці телефонують з будь-яких питань, в будь-який час суток вони телефонують. Як я особисто консультую їх, також із приводу отримання і земельних ділянок, також телефонують із Снігурівського, Кривоозерського, будь-якого району і навіть з віддалених районів містечок нашої України і також з зони АТО. Тому я можу сказати, я за себе, за свої райони можу ручатися, тому що ми проводимо широку інформаційну кампанію. Снігурівщина також телефонує, також приїжджає. Також я являюся ще куратором
громадської організації «Українці разом». Я видаю соціальні картки учасникам АТО. Дуже багато військовослужбовців звертаються з різних районів. Інформуються вони, знають про наш центр. Чому склалося, звісно, в Снігурівщині? Я думаю, що якщо про вас недостатньо знають, то, напевно, що позиція Романа Івановича, вона набагато конструктивніша. Він, звичайно, також міг би тут півгодини розповідати про те, на якому стовпі він наклеїв оголошення, але якщо люди чогось не знають, то мені здається, просто варто подумати про те, що ви десь не допрацьовуєте. Якщо є у нас одна людина в області, яка не знає про цю систему, значить ми не допрацюємо. Я бачу вас, але спочатку давайте, будь ласка, Володимир Борисович, потім ви. Додатково зробимо. Допрацюємо. Уважаемые коллеги, я предлагаю немножко вернуться все-таки к началу передачи. На самом-то деле вот все вот рейдерство, о котором сегодня мы говорим уже почти час, делится на два как бы основных таких вот пласта. Тихое рейдерство – это то, о котором мы сейчас вот говорим, когда фермеры и крупные и средние сельскохозяйственные предприятия разным путем, в том числе и обманом, получают право на использование земли. Почему тихое? Потому что, как правило, это вот дальше передачи, исков не идет. И громкое или горячее рейдерство, то, с чего начиналась передача, когда уже у этих фермеров и средних сельскохозяйственных предприятий другие, более ушлые и хитрые товарищи пытаются забрать то, что выращено на этих гектарах. И происходит действительно это, вот как правильно мы сегодня говорили, в течение, мы говорим уже, допустим, о горячем рейдерстве или громком, происходит в течение нескольких недель в году. Да, и само собой разумеется вопрос, что же делать? Что делать тому владельцу, как бы не владельцу, а уже фермеру или сельскому предприятию, или сельскохозяйственному, который сегодня имеет разные документы, но оно эксплуатирует эту землю, оно выращивает. И действительно получается так, что, к великому сожалению, основа рейдерства заключается в том, что в каждом шкафу этих предприятий или фермерских лежит или стоит так называемый скелет. То есть они изначально, вот коллеги кивают, значит, они с этим согласны, изначально что-то делали не по закону. И в таком случае действительно, жалобы – это нормальное явление, но самый главный вопрос – который, вот, наверное, сегодня было бы интересно услышать, в том числе и таким фермерам, а что же им делать? Все равно, сегодня они имеют документ на пользование этой земли. Сегодня уже урожаи заканчивают убираться, в основном уже убраны. Как защитить себя в этот момент? Абсолютно правильно то, что говорил Роман о системе SMS-маячок, когда ты подключен к этой системе, ты понимаешь в считанные минуты, ты получаешь информацию о том, что в госреестре произошли изменения твоего права. Еще не відбулися, да, произошли изменения по тому, что ты имеешь право пользоваться этой землей. И само собой разумеется, в этой ситуации ты уже можешь дальше действовать таким образом, чтобы не допустить, потому что, коллеги, правильно сказал кто-то сегодня, это бандитизм. Так вот, эти бандиты, они что же боятся? Они, по большому счету, боятся войти в полноценную конфронтацию, с одной стороны, с вооруженной охраной, с другой стороны, с большой массой людей. И все чаще они уходят с площадки, когда они видят, что их готовы встретить. Так вот, в такой ситуации, что делать фермеру или сельскохозяйственному предприятию? Это первое – это нанимать охрану, а второе – поднимать тех людей, которые могут его поддержать. И как ни сложно, но все-таки этот месяц созревания урожая стоять по периметру и охранять то, что ты боишься потерять. Поэтому, когда мне рассказывают огромное… Я только вернулся, объезжал всю Николаевскую область, когда мне рассказывают, ну вы же понимаете, что это стоит денег. Я понимаю. То есть, когда у тебя все забрали… И ты плачешь, говоришь, у меня все отобрали, я не виновен, меня подставили, обманули. Хотя на самом-то деле тоже тут все не очень однозначно. Но факт такой, урожай у тебя отобрали. У тебя нет ничего. С другой стороны, ты мог бы обратиться в том числе и в государственные правоохранительные органы. Вот бывшая вневедомственная охрана теперь. Да? Да, да. Вот, которые могут осуществлять подобную деятельность. Ты предоставляешь документы, по которым ты имеешь право на этот урожай.
Это превентивная мера, но это мера, которая сегодня может работать. Рейдер боится света, рейдер боится ответа. Коллеги, давайте все-таки, наверное, вернемся к теме, с вашего позволения, вот этого рейдерства, потому что на самом-то деле это на злобу дня. Сегодня еще не все урожаи собраны, и не со всех таков перевезен он на элеваторы и продан. Дякую. А тоді, перш ніж ми знову ж таки продовжимо це у студії, я хочу пана Михайла Апостола послухати коментар, де він досить цікаво, для мене несподівано, я думаю, що для вас також, розповідає, чому саме в Україні квітне таким пишним цвітом рейдерство саме зараз. Будь ласка. Рейдерство найбільше процвітає в тих країнах, де десь така є хитка політична ситуація в країні, де в країні не поборена, чи існує, чи процвітає корупція і так далі. По цих стандартах ми найбільше проходимо. І хочу сказати, що 3 роки тому ще рейдерство дуже серйозне було в Росії. На сьогодні в Росії прийнято настільки жорсткі закони, що в принципі всі ті групи рейдерів, а воно просто так не відбувається, десь біля 25-30 груп рейдерів перейшли в Україну. Україні за цей рік силових, щоб просто прийти і силою захопити підприємство, не відбулося ні одного. Було з десяток намагань. Ви це все знаєте, я не хочу повторюватися. Хочу сказати так, намагання внаслідок десь переоформлення, неправильно скуповування корпоративних прав, реєстрації майнових прав. Такі речі десь відбуваються, але це в першу чергу внаслідок нашого недосконалого законодавства або нового закону, який був прийнятий щодо спрощеної реєстрації майнових прав, де надзвичайно спростили реєстрацію і дали шлях і можливість різного роду шахраям робити такі речі, про які ми сьогодні говоримо, які називаються рейдерство. Тобто на сьогоднішній день наше законодавство сприяє рейдерству, наскільки я розумію? В якійсь мірі сприяє. Для цього, ви знаєте, створено антирейдерські такі групи і при обласних адміністраціях, в міністерстві створюються. Я, до речі, входжу теж в групу при Верховній Раді, де терміново, напротязі, напевно, вже 9-8 днів буде проєкт закону щодо подолання рейдерства. Десь стараються законодавці ужесточити цей, робити все, щоб не допустити цієї хвилі, яка б мала бути. На жаль, сказати, що повністю можна побороти, то це практично нереально, але, знаєте, як сказали древні римляни, хто попереджений, той у безпеці. Отже, як бачите, все не так просто. І я думаю, що у словах пана Апостола, так само, як і у словах Ігоря Бриченка, є певне пояснення тому, чому і суди у нас не поспішають, і чому у нас поліція завжди руками розводить. Ну, ось такі у нас справи, що поробиш. У нас є буквально 1 хвилина для того, щоб потім піти на рекламу, тому якщо хтось хоче використати, ви хотіли. Будь ласка, тільки 1 хвилину. Я хотіла сказати, от колегу, він сказав 2 ключових слова, тихе і кричаще рейдерство. І хотіла підтримати безплатну правову допомогу вторинну. Чому у нас люди, як говорять, не знают, не обращаются. Здесь не в этом суть. Здесь в том, что люди, у людей нет доверия. У них есть такая фраза «зневіра». Объясню, как она возникает. Потому что, что бы обычный человек не предпринимал, всегда за рейдером стоят силы. Это может быть, как я повторюсь, политический оттенок иметь. Это может быть какой угодно оттенок, но рейдер всегда приходит, за его спиной стоит стена, которая его защищает. Обычный человек, простой народ, никогда ничего не сделает. Если только не подключится наша власть к этому, не начнет бороться, только тогда будет результат. Иначе, как было, будет
завжди. Наші глядачі активно коментують те, що відбувається на Фейсбуці. Будь ласка, я нагадую, що ви можете нам телефонувати. Телефон 47-74-72. Будь ласка, дзвоніть в прямому ефірі, ви можете поставити ваше запитання. А ми продовжуємо. У нас є Андрій Миколаївич Заєв, людина, яка може свою власну історію розповісти вже не як правозахисник, не як юрист, а як людина, яка, можна сказати, на власному досвіді дізналася, що таке це рейдерство. Будь ласка. Ну, добрий вечір, во-первых. Ну, не зовсім рейдерство у мене відбувалося, але у мене відбувалося просто підробка підписей. В 2005 году я заключил договор с ДП «Південним» на 5 років. Потім в 2008 році виходить додаткова угода, яку я не бачив до 2017 года. Хтось підписав її до мене і за мене. І в 2010 году должен був закінчитися договор з ДП «Південним». Ну, так как додаткова угода вийшла в 2008 році і був установлен срок на 15 год. Ну, ми не знали об этой додатковій угоді, так що далі продовжували себе получати паї, які нам видавали. В 15 году, ні, в 14 году я ухожу воювати на Донбас. В 15 году в сентябре 16 числа додаткову угоду підписує хтось замість мене ще одну. А я прийшов 26 вересня, зато 16 числа я ніяк не мог її підписати. У мене є наказ з військової частини о демобілізації до такого-то числа. Так що тут йде підробка документів. В 2017 году, в этом году, начинает у нас переименовать ДП «Південне» на ДП «Снігурівське». Начинают собирать все документы, ксерокопии, паспортов, кодов. Ну и заставляют подписывать договора. Сначала на чистом аркуше поставить подпись. Ну, отказываются люди, что это такое. Потом они напечатывают. Даже фамилии не ставят, ты должен расписаться. Ну, тоже люди говорят, давайте инициалы и ставьте, кому этот договор принадлежит. Ну, начинают опять. Люди не соглашаются, некоторые подписывать. Потом они говорят, мы вам не будем выплачивать в полной мере за этот год, ну, за пай грошовую. Я обращаюсь, у нас есть такая Любовь Васильевна Бойко, управляющая нашим, как говорится, отделением в Евгеновке. Говорю, почему мне не выплачивают полностью пай, как остальным людям, которые подписали? Потому что ты не подписал, вот ее ответ. Я говорю, на каком основании я должен подписывать этот договор, когда у вас ДП «Південне» прекращає існування в цьому році, і в 18-му, в початку 18-го року должен уже існувати ДП «Снігурівський». Також мені відповіли, то, що я не получаю в повній мірі пай, сказали, це приказ Кармишкіна. Підписуєш – получаєш, не підписуєш – не получаєш. Ось, скажіть мені, будь ласка, панове, є факти. Ну, можливо, вони не перевірені. Можливо, виявиться, що щось там не так. Але є сигнал. Ось, що людині робити, і це не єдина історія. Ми ще подивимося, що у нас там відбувається у Радіївському районі, там також кріпацтво сучасне. Багато чого у нас такого відбувається. І ось є те, про що кажуть, є повна зневіра. Звертаєшся до поліції, кажуть, нічого не можемо зробити, ні у нас методу проти Кості Саприкіна. Звертаєшся до виконавчої служби, вони нічого не роблять.
І єдине, що справді працює, це коли фермер відкупається, коли йому так пропонують. Бо скажіть мені, будь ласка, найстрашніша кара пожиттєво, я так думаю, вже невже посадили, позбавили права працювати тут. Я думаю, що він за той час, що працював, отримав достатньо грошей для того, щоб забезпечити собі нормальне існування на іншій посаді. Когось у нас посадили за підробку документів. Тобто, ось ми так бачимо, я думаю, тільки ось із цієї теки ми можемо так з десяток договорів з підробленими підписами взяти і показати, кого на Миколаївщині, кого на Україні, кого, я не знаю, будь-де посадили ось за це. Безкарність породжує вседозволеність. Що відбувається? Скажіть, ось я розумію, це не ваша відповідальність, але ви просто відповідальні, ви чиновники, так? Ви зараз представляєте державу. Ось скажіть, будь ласка, що в державі відбувається? Я відповім. На сьогоднішній день мені особисто відомо про 10 кримінальних справ по фактам підробки документів. І ряд справ вже є по відношенню до там чорних нотаріусів, що працювали в місті Києві, навіть передані вже до суду. Я думаю, що ми дочекаємося оголошення вердикту судової гілки влади. Щодо вашої ситуації, я вам пропоную, ми можемо вам надати безкоштовного адвоката, який буде відстоювати ваше право і той договір оренди, який ви не підписували під час перебування учасника АТО. Ви людина, яка захищала нашу державу, учасника АТО, ви маєте право на безкоштовного адвоката. Тому я вам пропоную або звернутися до Снігурівського бюро безкоштовної правової допомоги, або до другого місцевого центру, який знаходиться в місті Миколаїв, вулиця Космонавта, 61, або до першого місцевого центру, який знаходиться в місті Миколаїв, вулиця Образцова, 4А. Так? Не помиляюсь? Да. Будь-який центр, ви маєте право звернутися, вам надану безкоштовну адвоката для того, щоб і розірвати в судовому порядку ту додаткову угоду, яку ви не підписували, перебуваючи в лавах Збройних сил. І крім того, я думаю, що ми порадимо адвокати все-таки опрацювати документи і попрацювати з правоохоронними органами стосовно порушення кримінальної справи щодо підробки документів і виявлення, хто це зробив, і можливе покарання. Ярослава, я думаю, що саме за підробку документів, якщо є така стаття в кримінальному кодексі, то є певна статистика відповідальності. Але ми розуміємо, що наші рейдери сьогодні, шановні в лапках, вони користуються і прогалами в законодавстві, і все-таки вони користуються і юридичними знаннями. Користуються дуже спритними адвокатами, юристами. Тому саме завдяки вам, журналістам, саме завдяки тому, що у нас сьогодні є можливість піднімати галас на всю країну, що відбувається на землі, що відбувається з простим селянином. То я думаю, саме завдяки цьому, нехай не по всій країні, а нехай те, що відбувається на Миколаївщині, дійшло вже до перших осіб держави. Про це знає і прем'єр-міністр України, про це знає і міністр внутрішніх справ, про це знає генеральний прокурор. І я впевнений, що крапка в цьому питанні, в питанні захисту прав селянина, поставлена буде найближчим часом. Дякую. Будь ласка, ось тут у нас активні наші учасники. Зараз давайте так, щоб ви нормально вкладалися в час. 2 хвилини, але спробуйте все ж таки, щоб 2 хвилини обмежитися. Будь ласка. Я думаю, що точка в этом вопросе будет поставлена немножко по-другому. Давайте вспомним, что более 20 лет назад первая волна рейдерства по стране уже прокатилась. Помните о чем? Сертификаты. Ваучерные сертификаты. Коллеги, кто-нибудь здесь, вот присутствующий, в том числе уважаемой студии, вообще кто-то знает, куда делись ваши деньги, ваучерные сертификаты с тех времен? Вы кто-то из вас получает доходы от того, вам же дали каждому кусок собственности в этой стране? И вот сейчас вот опять-таки новое действие – это вопросы земли. Вопрос, точка тут будет поставлена очень просто. Это открытие, легальное открытие рынка земли. Вот в тот момент вот эти все отношения, вот эти документы, все, они превратятся ни в что. Вот такие товарищи будут иметь право полноценно продать свою землю один раз и навсегда. И вот этот инструмент действительно прекратит вот эти споры. И вот это тихое рейдерство уйдет в сельхозугодье. Надо до этого добраться, надо до этого дожить.
И в какой-то степени вот я, человек, который был категорически против еще некоторое время назад об открытии рынка земли в нашей стране, вот сегодня я занимаю уже противоположную позицию. Именно с точки зрения вот защиты тех людей, о которых говорил и уважаемый депутат, об этих пожилых людях, которые имеют право получить свою часть. То есть мы свою часть ваучерной приватизации 20 лет назад потеряли. Давайте хотя бы вот сделаем так, чтобы сегодняшние люди, которые находятся на земле, получили то, на что они имеют право. Дякую. Будь ласка. Да, я немножко хотела уточниться, чтобы люди вообще понимали в будущем, что такое вообще, вот я слышу, да, подделка подписи. У вас было ряд документов подделки подписи. Надо вообще понимать, что есть понятие о гражданском праве судопроизводстве провести почерковедческую экспертизу, выставка которой обычно звучит так, что данная подпись, да, или там почерк выполнена не этим лицом, а другим каким-то лицом. Так вот, для гражданского дела это достаточно, чтобы признать там какой-то договор, да, недействительным. Для уголовного дела, к сожалению, нет. Объясню, почему. Вот это иншее лицо нужно установить. Почему? Тем самым эти уголовные дела затягиваются, ну, будем так говорить, на долгое время, потому что установить это лицо, ну, вы сами прекрасно понимаете, и народ понимает, практически невозможно. Хотя все знают, кто. Ничего, потому что купа директорів. Я хочу немножко добавить, просто так как я комиссар, еврокомиссар, я хочу привести на примере, например, других стран, ну, возьмем, например, да, там Великобританию ту же самую, или возьмем Израиль, там законы действуют в отношении защиты именно граждан этих стран, будем так говорить. То есть, если ты приходишь в полицию, я имею не тех людей, которые имеют право проживания, да, там, например, лиц других стран, граждан, а именно граждан тех стран, приходят в полицию, да, и обращаются, то есть они имеют право, для нас что нужно, ну, прийти, написать заявление, да, пока его рассмотрят, там, зафиксируют сначала дежурный следователь, потом, пока его внесут там в течение суток в реестр, да, потом его начнут только расследовать, может быть, когда-нибудь. Вот, там принцип такой, там на все есть конкретные сроки. У нас нет этих сроков, у нас сроки, посмотрите наши все процессуальные сроки. Процессуальные сроки есть. У нас есть, но их нет. Будем говорить, они есть по документам, но их нет. Потому что всегда идет, что находится причина, чтобы затянуть то или иное производство. Ну, мы все прекрасно понимаем, коррупционная составляющая была, есть, будет сейчас, завтра и послезавтра. К сожалению, такое существует. Но там народ защищен. А ось надайте мені, будь ласка, у студії первинну правову допомогу. Скажіть, будь ласка, що робити, якщо чітко відомо, які терміни відводяться на вирішення того чи іншого питання у процесуальному порядку. Якщо чітко відомо, що за порушення цих термінів наступає відповідальність, дисциплінарна, інколи навіть карна. Що робити, якщо тобі зухвало або відписується просто. До речі, хочу поділитися таким цікавим досвідом зі свого депутатського минулого. Якось мені потрібно було отримати інформацію у інспекції з будівництва та архітектури. Я написав запит, отримав просто таку цинічну відписку. Я одразу звернувся до прокуратури, що відповідь була не за суттю. Мені таку відповідь дали після того, як прокуратура направила листа, що я там дізнався навіть те, про що не сподівався дізнатися. Тобто, такі механізми працюють. Не усі ними користуються. Але скажіть мені, будь ласка, ось що робити? Конкретна людина звернулася, прийшла поліцію, поліція нічого не робить, каже, у нас немає. Ми раді були б, але закони погані, хоча закони передбачають процесуальні терміни, так? Приходять до виконавчої служби, вони кажуть, нічого не можемо робити. Ось якщо потрібно буде забрати, скажімо, бюлетені зі 132 округу в Первомайську, то ми навіть ОМОН нагонимо. А якщо треба захистити якусь людину, то, вибачте, немає у нас методів проти Кості Саприкіна. Якщо звертаються ще до когось і знову ж таки чують,
Колись, можливо, коли в тебе зберуть урожай, а потім, ну, якось воно буде. Ось що робити людині, коли порушуються терміни, коли існує відповідальність, але терміни порушуються, відповідальність не працює. Будь ласка. Ну що, якщо ДВС зачепили, то, мабуть, я почну, так? Навірно, так. Наш державний виконавець, він працює виключно з виконавчим документом. Дуже важка категорія справ сьогодні, от, наприклад, по Врадіївщині, да, де є рішення не про вилучення врожаю, не про вилучення майна, не про вилучення грошових коштів, а саме зобов'язального характеру. Де суддя написав, зобов'язати сторону А усунути перешкоди в користуванні стороні Б земельною ділянкою. Як виконується це рішення суду? Виконує державний виконавець, зачитує виконавчий документ і каже, я вас зобов'язав. Чули? Чули. Акт складається, рішення виконано. На сьогоднішній день у нас перебуває на виконанні лише одна справа зобов'язаного характеру по Казанківському району на виконанні. Інших справ нема. Що стосується первинної правової допомоги? Ярослав, ви правильно запевнили. Є, по-перше, процесуальне керівництво у вигляді прокуратури, куди можна написати скаргу. По-друге, можна зобов'язати через судовий процес слідчого вчиняти певні дії. А по-третє, можна скористатися безкоштовною вторинною правовою допомогою, де адвокат, професійний адвокат, який володіє професійними знаннями, буде писати і скарги, і прокурору, і заяви до суду з метою або оскарження, або примушення того чи іншої процесуальної, тої чи іншої процесуальної особи вчиняти певні дії згідно законодавства, згідно строків. І ви самі це підтвердили, що ви скористалися цим правом. Слухайте, я ж не один такий розумний, так? Я думаю, що є люди. Але тоді наведіть мені, будь ласка, принаймні один приклад, коли людина ось так пішла, поскаржилася на те, що її права не захищаються у відведені терміни, і хтось був покараний. Ви знаєте, ви розумні, у вас досвід, у вас статистика. Будь ласка. Я можу привести приклад. Людина на одному з приймів в районі Андріївських штабів скаржиться, то, що вона написала скаргу, написала заяву до поліції щодо порушення кримінальної справи. Перевірили матеріали, поліція району винесла рішення щодо відсутності складу кримінального правопорушення. Але саме коли людина звернулася до нас, ми переадресували дане звернення до поліції, управління поліції Миколаївської області. І сьогодні я знаю, що управлінням, слідчим управлінням Національної поліції Миколаївської області прийнято рішення щодо скасування рішення попереднього слідчого і витребування даної справи впровадження до обласного слідчого управління. І сьогодні слідство продовжується. Да, чекаємо. Дякую. І нарешті у нас є дзвінок. Я тут вичитую коментарі наших глядачів з Фейсбуку. Вони здебільшого такі, що їх не можна вслух оголошувати. Люди висловлюють свою оцінку тому, що відбувається взагалі по Миколаївщині, по Україні, і те, наскільки вони довіряють все ж таки тим, хто має їх захищати. Ну, я думаю, що ми це можемо почути, а можливо, щось інше у ефірі. Кажіть, будь ласка, в ефірі. Добрый вечер. Слухаю вас. А, у меня такой вопрос. Угу. Вы оказываете вторичную помощь для граждан. А эти товарищи, которые занимаются сельским хозяйством, среди них есть и предприниматели, и юридические лица. То есть распространяется ли ваша помощь на эту категорию? Спасибо за ответ. На жаль, ні. Безоплатна вторинна правова допомога на сьогодні надається лише громадянам, юридичним особам – ні. Дякую. Будь ласка, ваш коментар. Можна? Я, все-таки в мене є дуже багато чого сказати. Я хочу повернутися до теми, як то кажуть, рейдерства. Да? І як один, доповнити трохи Андрія і розповісти ще про декілька варіантів, як це все проходить. По-перше, він заговорив про дочірнє підприємство «Південне», да? Яке нібито ліквідується і створюється нова фірма. І ця фірма вже вимагає від людей, хоча в них ще не закінчилися договори оренди на сьогоднішній день, вимагає вже перезаключити договори з новою фірмою, яка зараз називається ДП «Снігурівське». Мене зацікавило, чи ця фірма ліквідується. Ми зайшли до державного реєстру
єдиного реєстру, і встановили, що згідно номеру, який присвоєний цій фірмі, цьому ДП, так, це підприємство не перебуває ні в ліквідації, не закривається, нічого. Тобто таким чином проходять, справа в тому, що зараз в Снігурівці така тенденція. Є фермер, у нього 150 цих фірмочок. До речі, ми писали листи, ми з людьми сіли, написали попередження такі, тому що в них є в договорах пункт, де чітко прописано, що договір може бути розірваний в односторонньому порядку, і для цього всього лише потрібно попередити за 30 днів. От ми і попередили там, де це було можливо. Це не всі договори, а саме там, де було можливо. Повернулися листи з повідомленнями, і на цих листах вказано, що за такою адресою адресат не проживає. Скажіть мені, будь ласка, як може так реєструвати фірму, невідомо де, невідомо на кого, і взагалі, як тоді людині, коли вже вона кинеться виясняти, хто там крайній, з якого боку барани там, чи корови, чи зерно, не зрозуміло що, як їй забирати своє майно, коли вона підписала вже договори з трьома, чотирма фірмами. Вони тоді не знайдеш крайнього просто, тому що в законі чітко прописано, що людина підписує договір оренди з орендарем. Це чітко вказано, звідки беруться ці фірмочки. І чому вони так нахабно шантажем змушують людей підписувати ці договори? З ними нічого не можна зробити. А я додам ваше питання. Що роблять, яке покарання несуть корумповані державні реєстратори? Я в своєму сюжеті говорила про те, що схема номер два. Корумповані державні реєстратори. Корупцію, кримінальне покарання, за адміністративну корупцію, адміністративне покарання. І дуже багато відкрито таких кримінальних покарань на державних реєстраторів. Багато на сьогоднішній день? Чи є взагалі вони? Я знаю, що є рядки. У мене справ, повну статистику я не володію, тому що, по-перше, державні реєстратори сьогодні не є працівниками системи органів юстиції, а по-друге, органи юстиції не є органом, які мають доступ до ЄДРДР, для того, щоб вести статистику. Тому я думаю, що краще звернутися до органів прокуратури або поліції, і, можливо, там проблеми. На ваше питання, звідки ля вони беруться? Вони беруться звідти ля, що це є конституційним правом будь-якої особи бути засновником підприємств або створити, так, зареєструвати фізичну особу підприємства. І ви, як громадянин України, також можете виявити бажання створити підприємство і пройти шлях реєстрації. А от чому вони змушують, от в мене все таки, вони змушують, чи вони умовляють, чи вони підробляють, це різні питання. Нахабно причому. Ви знаєте, у мене маленьке свято, хочу поділитися, нарешті перший цензурний коментар. Передача страшна. Неприкосновенность частной собственности и равенство перед честным судом – это основа нормального общества и государства. Мы сейчас примерно в 17 веке. Ну ладно, в 18. Вот это как бы все, что мы людям за полтора часа объяснили, да, что на самом деле никто нас не защищает, есть законы, которые не работают, и есть современное крепостничество, которое процветает, ну вот, например, во Врадевском районе. Давайте посмотрим сюжет. Порушення законодавства в сфері земельних відносин, розорені посовища, розорені дороги, несплата податків. Він багато разів обіщав, що відпустю весною-осінню, ну так і нічого не відбулося. Люди вже ждали, щоб забрати свої паї, а фактично вони стали зараз на даний момент кріпосними. Земельні протистояння у Врадівському районі тривають вже з десяток років. Один з місцевих аграріїв, керівник приватного підприємства ВКП «Каро» Юрій Ханаян, став об'єктом численних скарг власників паїв, котрі вирішили передати свої ділянки іншим орендарям або ж взагалі раптом дізнаються про те, що уклали договір саме з цією фірмою. Кажуть, гроші, виручені шляхом незаконного обробітку їх землі, допомагають підприємливому аграрію уникати відповідальності. А для селян – навпаки, здача землі в оренду – чи не єдине джерело доходу. Чистими з гектара соняшниками десь доходу виходить 10-15 тисяч гривень. А платиться податків, вибачте, навантаження податкове на
донедавна він за пасовища, там, де садив соєшники, платив 3,92. І це є зафіксовано в суді, тому що можна було тільки через суд, коли він подав, я це затребував документи і відписку давала налогову. До речі, про суди. Десятки людей роками ведуть боротьбу з Ханагеном та компанією КРО за свою власність. Фальсифікація договорів на оренду земельних паїв, примушування пайщиків до продовження існуючих договорів, суди та невиконання судових рішень про розірвання незаконно укладених угод. Це тільки малий перелік шляхів, якими негодує Юрій Карапетович на шляху до наживи. В прокуратурі в Радіївщині Валентині Крачковій та її старенькій матусі довелося списати кілька сторінок своїми підписами, аби довести, що ті, що на липових договорах між ними та КРО – підробка. Вона каже, нащо це мені на старості год? Я їду за свою землю, яка я заробила кров'ю і потом. Це я весь вік працювала в колхозі, і я на старості год їду, щоб підписати, щоб цю землю забрати. Це моє кровне, мені каже, дав. Інша родина Бушко-Перепелиця з 2006 року, підписавши контракт з КРО, сама не знаючи цього, потрапила у кріпацтво. Коли правда виплила назовні, одразу звернулися до суду. Вже на протязі 6 років в мене Саша був груднічок, зараз він уже в другий клас перейшов. Ми судимось, апеляція, суд, апеляція. Я не знаю, скільки раз можна апеляцію подавати. Доходили вже до Верховного суду України, вони кидають назад на першу інстанцію, і це вже 5 кругів ми так пройшли. Суди і досі тривають, та результатів з них нуль. Люди вже бояться, що одного дня виявиться, що земля, яку обробляє КРО, не їх власність. Я боюсь, що просто мама, не дай Бог, помре. А окажуть, що вона завіщання на нього зробила. Бо в неї дітей нема, в неї п'ятеро, вона на нього завіщання зробила. Він же ж вміє лівою ногою в підвалі писати договора. Зрозуміло, що за злочинної влади всі проблеми та скарги селян залишалися без відповіді. Та після Майдану та проголошення докорінних змін начебто все повинно було змінитися. Проте поки що змінилося лише можновладці. В березні 2014-го вислуховував селян щойно призначений на посаду голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук. У 2016-му про поневіряння в радіївчан дізнається Вадим Меріков. А вже навесні цього року новий голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко обіцяє селянам розібратися у ситуації та допомогти у вирішенні їх проблем. Зрушити віз вдалося тільки наприкінці цього літа, коли люди пробилися до міністра юстиції, який завітав до Миколаєва. Про Врадіївщину та нове кріпацтво вже говорили на засіданні Кабінету міністрів. Були створені антирейдерські штаби. Заступник міністра юстиції Олена Сукманова особисто приїздила до Врадіївки поспілкуватися з селянами та надати кваліфіковану консультацію. Але реального вирішення ситуації та кінця кріпацтва 21-го сторіччя поки і не видно. Я відкрию маленький секрет Полішинеля, що у нас це фрагмент з програми «Ракурс», який підготував Федір Бондарєв та Катерина Лисюк. І цю програму подивилася заступник міністра, і потім ще виїхала, ми там знімали її зустріч з людьми, попросила, щоб дали це відео, щоб можна було показати його на Кабміні, і завдяки цим страшним кадрам ось люди пишуть, що просто плакати хочеться. Ну, те, що вони бачать, просто викликає в них сльози. Це все ж таки вразило наших керівників, і ну, щось, можливо, буде змінено. Але скажіть, це ж багато років відбувається. Чому тільки зараз? Ну, щось починає працювати. Я ж розумію, що ну, ви чесні люди, ви небайдужі люди, ви щось пишете, ви щось кажете, ви якось намагаєтесь привернути до цього увагу. Чому ж тільки зараз щось починає виникати? І так, де інде? Поки що тільки таким пунктиром намічено, можливо, щось там колись відбудеться справді. Чому всі ці роки, скільки Україна незалежна, скільки вже після Майдану пройшло? Мені здається, я постійно згадую, що поле битви після перемоги належить мародерам. Тобто, невже Небесна Сотня загинула, принесла таку страшну жертву для того, щоб не просто нічого не змінилося, а щоб стало навіть страшніше, бо коли грабували при Януковичі, то зрозуміло було, вони нічого не обіцяли. А зараз прапорами розмахують, сумних пісень співають, руку тримають на серці, коли гімн слухають.
І це саме ті люди. Чому? Будь ласка, пане. Руслан, так, ви праві. Я сам собі задаю це питання, але, мабуть, те, що відбулося, і ось в телестрічці ми бачили, що крига почала таяти саме тоді, коли люди пробилися до міністра юстиції Павла Петренка. Говорю про те, що, мабуть, все-таки ту відповідальність, яку на себе взяла Міністерство юстиції, і те гасло, що юстиція відкрита до людей, воно дало можливість саме простому селянину попасти до міністра, який сьогодні їздить по всій території України, зустрічається з селянами, з людьми, з усіми людьми, які мають бажання поспілкуватися. Відразу реагує. Я хочу зазначити, що от в п'ятницю було повідомлення, да, і вже в середу вже міністр вручив пропозицію до уряду України з повідомленням про те, що відбувається на Врадівщині. Тому юстиція відкрита для людей. Звертайтеся, ми завжди вам допоможемо. Дякую. Вам було що додати? Да, я хотіла колеги задати вопрос. Я все время вас внимательно слушала, и меня все время заинтересовало вот это ваше слово вымогательство. Вот все-таки я хочу спросить, каким образом оно происходит и как люди это фиксируют? Вы сказали, что вымогательство. И как люди это фиксируют, что это происходит? Вимагають. Да? Ну, я не мала в виду саме вимагательство. Вимагательство – це можна кошти в когось там вимагати або ще щось. Вимагають. Як це проїсходить? Є відео, де, наприклад, написано, да, що сказав Кормишкін або так, або не так. Це, в мене є це відео, я можу його предоставити правоохоронним органам, і люди напишуть заяви. Справ, вони вже не бояться, тому що у них вже просто вже немає ніяких сил це все терпіти. Це все відбувається наступним чином. Є договір, як я зараз говорила, да, є договір оренди. Він ще не закінчився. Тут фермер дізнається, що вступає в силу постанова, наприклад, 413, і починає діяти там в червні-липні місяці, і термін договору оренди різко зменшується від 7 до 10 років. Що робить фермер? В той період, ще до тої постанови, він швиденько змушує людей методом, я вважаю, це дрібного такого підлого шантажу, підписувати договори. Або ти підписуєш договір, і я тобі плачу, наприклад, замість 2000 гривень, так, плачу тобі, наприклад, там 5000 гривень. Якщо ти не підписуєш цей договір, то я тобі зерно продам по 5500 гривень, а не по 3500 гривень. Що таке для людини в селі 5500 гривень? Це все, це потолок. От таким чином. І справа в те саме ще страшне, що він навіть не він сам, не особисто, а його працівники. Вони, коли змушують людей підписувати, це для мене це взагалі виглядало дико, коли мені одна жінка розповідала, що вона кудись поїхала, так, а залишився її там співмешканець. І от він поїхав згідно якоїсь там бумажки получати те зерно. І йому підсунули цей договір і сказали, або розпишися, або зерна не дамо. Людина спереляла, йому вже там за 60, підписав швиденько той договір. Отак у нас виникають підробні договори. Отак людей змушують. Вони не розуміють, що з ними взагалі відбувається. А все просто за недостатку оцієї інформації. Якби людям хоча б раз на тиждень хтось би там би приїхав би і розказав, що є от договір, да, є закон, і згідно цього закону ви маєте право те-то, те-то, те-то. Людина б не робила таких помилок, вона хоча б читала. Хоча б читала. Необходимо проводить такие вот, есть же большие крупные предприятия, да, где проводят тренинги, например, со своими, так вот такие вот бесплатные консультации, да, вот вы же не знаете, что они есть, но ему могут предоставить, просто сам человек должен хотеть прийти и получить взятие. Виктор Миколаевич, скажите, будь ласка, ось у меня тут виникла такая инициатива. Зрозуміло, що з одного боку кажуть, ну там люди в селі як діти, бо звикли довіряти, звикли хати не зачиняти. Ну що ж там, ми його знаємо, він там бігав ще там. Ну, тобто, там інший уклад життя. З іншого боку, цим користуються. З іншого боку, їх ошукують постійно. І вони навіть не знають, що робити. Чи можна зробити щось централізовано? Тобто не просто, ну там, якщо до тебе звернулися, ну то до вас, тобто я маю на увазі, ну ми там дали якусь допомогу. Ви знаєте, що є проблема. Ви знаєте, де вона знаходиться. Ви знаєте, в чому, так би мовити, корінь цієї проблеми.
Чи можна зробити так, щоб ви пішли до людей і ви їм допомогли з договорами, з усім, і щоб, скажімо, усі ці орендарі, усі ці латифундісти, щоб вони усі знали, що жоден з власників паїв не поставить жодного підпису, допоки не проконсультується з вами? На сьогоднішній день існує таке вже робота. На урядом було прийнято загальнонаціональну програму «Я маю право», яку презентував міністр юстиції разом з організацією USAID. І сьогодні є доручення уряду, яким зобов'язана система безоплатної правової допомоги на постійній основі здійснювати заходи з консультацією щодо укладання договорів оренди земельних ділянок. Тому якщо ми говоримо про роботу антирейдерських штабів, там є певні строки роботи цих штабів на сьогоднішній день. Загальнонаціональний просвітницький проєкт «Я маю право» є на постійній основі в частині консультування громадян по укладенню договорів оренди землі. Крім того, я звертаюся до всіх людей, в яких є проблеми. Ви можете звернутися за місцем свого проживання не тільки до Бюро безкоштовної правової допомоги. Ви можете прийти до будь-якого державного нотаріуса, тому що він також є державним реєстратором, і отримати безкоштовну консультацію щодо змісту договору, того папірця, яким вам дає фермер або інший представник аграрного підприємства, який ви плануєте підписати. І я просто дуже вас прошу, не підписуйте будь-який договір, не проконсультувавшись з фахівцем. Візьміть на день, на два, на три. Підіть до, або до нотаріуса, або до бюро безкоштовної правової допомоги. Та є, там є фахівці, які зобов'язані вам надати безкоштовну правову допомогу. Покажіть і спитайте, що це за документ, які ви будете нести ризики, які у вас будуть права, які будуть обов'язки. Вам обов'язково допоможуть. Крім того, телефон нашої гарячої лінії 47-41-28, завжди телефонуйте, ми будемо ще намагатися. Ще раз, так, скажіть, будь ласка, щоб набрав його режисер. 47-41-28. Це телефон моєї приймальні. Зараз побачимо його на екрані. І в продовження, так, будь ласка, доповнити, в продовження чи в виконання цього проєкту «Я маю право», на сьогоднішній день місцеві центри і бюро правової допомоги розпочали вже цю роботу, конкретно сформовано такі групи, складено графік виїздів в населені пункти, не в районні центри, а в населені пункти. Сьогодні вже в цьому місяць закінчується, протягом цього місяця більше як в 60 населених пунктах побували працівники місцевих центрів, працівники бюро, де проводять цю роботу. Тому вона продовжується, вона буде потім. Єдине, слідкуйте за пресою, за оголошеннями на Фейсбуці. Кожен місцевий центр і розміщує дату, час і місце, де будуть працівники проводити цю відповідну роботу. І розповсюджувати ними підготовлені буклети, матеріали, де є чітко розроблена покрокова система укладання договорів оренди. Розписано, що людині такі матеріали надаються людям, щоб вони могли. Тому ця робота проводиться. Дякую. Це дуже корисна інформація. Я думаю, що активісти допоможуть у її розповсюдженні. Будь ласка. Так, я б хотіла ще додати. Чому? Тому що сьогодні зранку до обіду ми здійснювали такий от виїзний прийом по Миколаївському району. І до нас звернулося 3 особи. І кожна з них задавала по декілька запитань. І одним із таким найголовнішим питанням це було отримання спадщини земельної ділянки паї. Коли ми вже розпочинали цю роботу і переглянули пакет документів, які особи вже нам надавали, що і було вже виявлено те, що особи не можуть вступити в право власності на ці паї, тому що вони вже перед цією організацією, яка брала у них в оренду, вже передали третій, десятій організації. Тобто пай, ми не можемо знайти кінцеву організацію, яка на сьогоднішній день займається обробкою цих земельних ділянок. І що робити людині в такій ситуації? Ми пропонуємо їм додатково до нас звернутися, зібрати повний пакет документів. Ми звернулися до сільської ради. Чому? Тому що вони отримують безпосередньо
податки від цих фермерів, і вже вони повинні з'ясувати, надати кінцеву відповідь, хто сплачує податки з цих земельних ділянок. І ми зараз будемо з'ясовувати, і будемо подавати в суд. Ми запропонували їм свої послуги, послуги безкоштовних адвокатів, напишемо їх позовні заяви, а також будемо представляти інтереси цих громадян у суді. Будемо з'ясовувати і з кожним будемо працювати індивідуально. А що робити тим людям, у кого судова тяганина вже триває декілька років? Я сьогодні спілкувалася з законодавцями, це пан Ігор Бриченко, пан Михайло Апостол. Вони обидва сказали, що вже незабаром в нас чекає нова законодавча база. Вже незабаром. А що робити тим людям, котрі в це незабаром вже чекають декілька років? Вон людина у нас була в сюжеті, яка чекає, дитина вже виросла, в школу пішла, вона все чекає, а суди йдуть. Що робити їм сьогодні? Чекати на рішення суду. Чому? Тому що ми вже чули про те, що справа доходить до вищестоящого суду, і вона знову спускається на суд першої інстанції на додаткову перевірку, на додаткове розслідування. І вони просилаються. Я чесно, там все може тоді треба поцікавитись компетентністю суддів, якщо вони повертаються до одного. Це пов'язано з необхідністю проведення судової реформи. Оце пов'язано, тому що сьогодні оця система тяганини, затягування строків, нерозглядання справ, передусім підвищує рівень зневіри громадян і до судової гілки влади в тому числі. І саме чому я є прихильником термінової судової реформи, тому що саме реформована судова гілка влади, яка буде працювати в ім'я тільки його величності закону, очищивши від всіх негативних тенденцій, які існують, забезпечивши доцільні і раціональні строки розгляду, і забезпечити гарантію 55 статті Конституції, що кожен має право на судовий захист. Але зневіра громадян з'явилася не на пустому місці. Елементарний приклад. Ми сьогодні говорили про поліцію, що бездіяльність поліції – це не лише недосконала законодавча база. Елементарний приклад. Телефонуємо в 102, нам кажуть, заждіть, ми шукаємо вам машину. Я ж зателефонувала не в базу таксі, де вони 40 хвилин шукають машину. І поліція приїхала через 40 хвилин, коли вона вже не потрібна була. От це зневіра. І вона починається на елементарному, на маленькому прикладі. Ну, я думаю, що принаймні за поліцію, напевно, що не відповідає Роман Іванович. Володимир Борисович, будь ласка. Добавлю к словам Романа Івановича. Я теж вважаю, що судебна реформа повинна показати якісь свої позитивні змінення. По крайній мірі, вже новий Верховний суд укомплектован. Сколько там, 9 місяців у нас укомплектовувався. Вопрос в другому. От коли у нас уберуть от ці от поняття «розумні сроки» розсмотрення, от тоді я відповідаю на всі питання. От тоді у нас будет работать и судебная система, как положено, и не будет таких жалоб от граждан поступать, да, там на рассмотрение, когда у нас, как говорится, будет не катастрофическая нехватка судей, а они будут укомплектованы суды, как положено, и судьи гражданских коллегий не будут заседать в уголовных коллегиях, нарушать тем самым свою специализацию. Вот тогда наше государство, наши граждане смогут ходить и говорить, мы с гордо поднятой головой, мы граждане Украины. А вот скажите мне, будь ласка, шановные наши гости и эксперты, дуже добре, что тут є у нас и представники громадськості, и офіційні особи. Ось зовсім свіжа інформація. 28 вересня, Київ. Нотаріальна палата України пропонує запровадити механізм, при якому укладання договору оренди земельної ділянки та процес її державної реєстрації відбуватиметься одночасно, що сприятиме вирішенню проблеми аграрного рейдерства в нашій країні. Про це в ході круглого столу в УНІАН повідомив президент Нотаріальної палати України Володимир Марченко. Ось скажіть мені, будь ласка, з одного боку, ми вже казали про те, що тут це планується ввести, і нібито наявність реєстраторів, вона має забезпечити, так мовити, додатковий рівень захисту. З іншого боку, ми знаємо вже скільки історій з тими нотаріусами, які завідомо фейкові, скажімо, м'яко, акти реєстрували, завіряли своїми підписами. Ми знаємо і про вимирочні квартири, і про дуже-дуже багато чого. То
просто, можливо, з'явиться ще одна ланка, яка може заробляти на цьому рейдерстві. Ясно, ну, дозвольте, я відповім. Так, так, звичайно. Знаєте, я підтримую цю позицію. Чому? Сьогодні є два законодавчі акти, які регулюють питання оформлення договірних відносин в оренді землі. Є закон про оренду землі, який був прийнятий внаслідок лібералізації ринку цих послуг, був покликаний полегшити і покращити, і здешевшити процедуру оренди землі. Даний закон передбачає, що люди складають просту письмову форму договору, самі в будь-якому місці його підписують, і одна зі сторін несе цей договір на реєстрацію до державного реєстратора. От чому з'явилися ці можливості підробляти підписи? Тому що державний реєстратор, отримуючи, ну, в 99% і 90% це від фермера договір, він не бачить перед собою дві сторони, він бачить документ. І державний реєстратор, реєструючи цей договір в реєстрі, фактично виконує технічну дію щодо перенесення інформації з паперу до інформації електронного реєстру. І він не може, він не є експерт, він не може сказати, чи підроблений цей підпис, чи не підроблений. Чи ця особа підписала, чи не ця особа. Є договір, він його вніс. Саме Цивільний кодекс, він передбачає, що якщо строк оренди нерухомого майна більше, ніж 3 роки, даний договір підлягає нотаріальному посвідченню. Тут є більша гарантія. Чому? Тому що у нотаря на прийомі повинні бути дві сторони договору. І орендар, і орендодавець. Перше. Нотар в цьому випадку пересвідчиться, що особа, яка прийшла до нього у якості власника і передає у користування своєї земельної ділянки, вона точно жива. І дієздатна. Ну, має пересвідчитися. Він пересвідчує, що ця людина дієздатна, що вона може відповідати за свої дії і вчинки. При нотарі підписується цей договір, він реєструється одночасно з реєстрацією в державному реєстрі. Є таке. Але цей механізм, він тягне за собою збільшене фінансове навантаження на сторін договору. Це більш коштовно. Простий договір, який державний реєстратор, він більш дешевший і він був направлений на спрощення, на зменшення бюрократизації договірних відносин. І не можна говорити, що у нас всі землекористувачі погані. Є досить велика кількість аграрних підприємств, які мають дуже позитивну історію, і люди довольні, і вони не порушують права. Але, на жаль, є люди, які користуються цим договором не на користь землевласника. Тому, в принципі, я бачу, що цю реальну практичну ситуацію, ну, саме на території Миколаївщини. Поспілкуюся, я стою на тому, що сьогодні я, тому що не тільки люди скаржаться, що їх права, і фермери скаржаться, що їх права порушують, інші фермери, конкуренти. Я кажу, люди добрі, я вам раджу сьогодні в умовах цього законодавства скористатися правом, класти його у нотаріуса. Це трошки дорожче коштує. Це треба поїхати з села до райцентру, де є нотаріус. Витратити час, витратити якісь там кошти. Але це буде гарантією, що ваш договір буде певний мати. І у вас буде копія цього договору. Олег Борисович, тому я підтримую цю позицію, що треба змінити законодавство. Ось ви і фахівець безпеки. Люди, що займаються безпекою, завжди дивляться на будь-який високий мур, на будь-які надійні замки, думають, як їх зламати, чи обійти, чи як тут можна якось позбутися усіх цих захисних споруд чи захисних заходів для того, щоб все ж таки отримати те, що хочеться отримати, ну, таким чином, так би мовити, такий адвокат диявола, який може сказати, ні, тут у вас не все гаразд. Ось ви бачите якісь хиби у тому, що зараз розповідає Роман Іванович? Бо, ну, я розумію, перша хиба – це людський фактор. Але є ще щось таке, що виглядає добре, а насправді несе в собі якусь загрозу? При всьому уваженні к колегам і розумінні, що нинішнє правительство пытается разгрести то, что было сделано попередниками, да, такое красивое слово, за предыдущие 20 с лишним лет. Коллеги, мы четко должны понимать, что этот кабинет министров может не доработать до конца этого года. Да, там есть обещание закончить его деятельность в связи с непринятием пенсионной реформы и тому подобное. И опять-таки вот то вот красивое мероприятие, когда министр вдуматься жителю районного центра, даже не деревни, для того, чтобы попытаться добиться правды, надо идти к министру.
Извините меня, это позор. Это позор, который вот я сегодня смотрю и думаю, боже, как вот вернуться домой и рассказать своим детям о том, что для этого надо было, чтобы министр приехал. Поэтому я не вижу перспектив здесь, кроме как действительно появление рынка земли, это первое. Второе, я четко понимаю, что с учетом того, что коллеги говорят, что отсутствует криминальная ответственность, передано в суды, это не срок 10 лет или какой-нибудь другой с конфискацией. То есть ни один рейдер земельный не понес наказание. И не понесет. Мы четко понимаем. Значит, следующий сезон мы получим еще большую волну громкого рейдерства по одной простой причине. Оружие становится больше, народ становится еще беднее. У людей формируется уже понимание, зимой перезимуем, а на весну начнем целиться, ну, будем искать новые мишени. Какой выход из этого? Однозначно, вот то, о чем я говорю, рынок земли первое, второе – это формирование самостоятельной безопасности на основании тех возможностей закона, в том числе закона о охране собственной, частной собственности и тому подобное, которые присутствуют в нашей стране. По-другому я не вижу рекомендации по построению. С вашего позволения, просто вопрос к нашим уважаемым общественникам. Скажите, пожалуйста, вот я много слышал сегодня терминов в отношениях между владельцами земли и арендаторами. Я ни разу не слышал слова «неоплаченный пай». Вы хотите перезаключать, или вернее не вы, они хотят перезаключать, но деньги или паевые выплаты все-таки берете? Вы хотите получать другого за большие деньги? Объясните. Люди хочуть самі обробляти свою землю. На даний момент люди хочуть самі обробляти свою землю. Но деньги не берут. Не позже, не закінчиться. Вони готові їх не брати. Хай він тільки віддасть їм землю, аби вони не будуть не брати. Вони беруть деньги? Деякі взяли. А деякі не взяли і відмовляються від отримання грошового паю у зв'язку з тим, що хочуть розторгнути договір. Так, панове, у нас, шановні пані та панове, у нас лишилося 3 хвилини, будь ласка, давайте вже так, щоб це не була дискусія, а вже, якщо хочете, відповідайте, але підводимо вже таку остаточну рису. Будь ласка, по хвилині для кожного з вас. Роман Іванович, будь ласка. Ну, бачите, цікава розмова, важкі питання, які ми сьогодні піднімаємо, але я хочу підкреслити різко, що підняття рівня правосвідомості, підняття рівня правової культури і підняття рівня бажання захистити своє право є, мабуть, найбільшою гарантією того, що все-таки права порушення не буде. Тому, дивлячись на все недосконалість нашого законодавства, я все-таки закликаю всіх користуватися державними сервісами, користуватися сервісом безкоштовної правової допомоги, приймати активну участь у підвищенні правової свідомості і не боятися захищати своє право. Адже ваше право гарантується Конституцією України. Найголовніше право, яке є, це право на власність. Дякую. Дякую, будь ласка, Миколаївич. Шановні, відповідно, в продовження нашої розмови звертайтеся за допомогою до працівників і фахівців Бюро правової допомоги місцевих центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогодні під егідою «Я маю право», проєкту «Я маю право» і існує єдиний по всій Україні загальнодержавний контактний центр і номер телефона 0800 213 103. Це телефон загальнодержавний, але якщо ви телефонуєте на цей контактний центр, цей номер, якщо він касається Миколаївської області, він переадресовується на Миколаївську область. І надається відповідно тій області та консультація, чи телефон, адреса того бюро чи центру, до якого вам необхідно звернутися. В кожному районному центрі такі є. Будь ласка, звертайтесь, ми готові з вами співпрацювати. Дякую. Я хочу ще додати, що на телеканалі «Миколаїв» також існує програма «Я маю право».
У її створенні активно беруть участь якраз і наші гості сьогоднішні, і підвідомчі вам структури. Ця програма є на Ютубі, ця програма є на нашому каналі. Будь ласка, дивіться, там в тому числі ми розповідали, що робити у цих таких земельних складних питаннях. Ну і крім того, ми завжди працюємо для вас. Ми цю програму підготували саме по ваших зверненнях, по ваших побажаннях. Тому, будь ласка, для все, що може бути вам цікаво, все, що може бути вам корисно, обов'язково знайде відображення на наших, на ваших екранах. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступного тижня. На все добре.